А СБУ викрила на корупції все керівництво районної ВЛК на Одещині. Як встановили правоохоронці, голова військово-лікарської комісії та два секретаря продавали ухилянтам фіктивні довідки з наявністю тяжких діагнозів. А їхня вартість складала до 10 тисяч доларів. І лише протягом доби організатори незаконної оборудки могли наштампувати понад 20 фальшивих документів. Окрім посадовців, про підозру оголошено ще й 5 чоловікам, які намагалися скористатися цією схемою, щоб відкосити від призову.